Василь Балух, декан філософського теологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а також кореспондент Національної академії педагогічних наук України. Гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. У нас на сході держави зараз відбувається війна. Багато експертів кажуть, що її можна було б уникнути, якби в нашій державі була єдина церква. Як ви гадаєте? Я сподіваюся, що це 100% ваше твердження, оскільки всі чітко розуміємо, що свідомість жителя кожної держави в першу чергу формується релігійними переконаннями. І коли є єдина церква, єдина свідомість, єдині релігійні переконання, тоді поділ суспільства є значно меншим. А в поліконфесійному суспільстві зрозуміло, що такої єдності і суспільства, і такої сильної держави не буває. Тому всі держави, які здобували незалежність, в першу чергу прагнули до того, щоб у них була незалежна церква. Зрозуміло, що незалежна і автокефальна церква не завжди давалася тій державі, яка здобувала незалежність. Та ж сама Московська патріархія і Московська митрополія 148 років чекала, поки вона буде визнана Константинопольською патріархією. Ми чекаємо менше, але сподіваємося, що дочекаємося. І кожна незалежна держава, навіть по церковних канонах, зобов'язана мати свою незалежну церкву. А ніколи за роки незалежності нашої держави не виникало гостро це питання, що справді необхідно вже вводити одну єдину церкву? Таких випадків було декілька. І в першу чергу в 91-му році, коли Україна здобула незалежність і коли була відроджена Українська автокефальна православна церква силами Івана Боднарчука, пізніше патріарха Мстислава Скрипника. Але зрозуміло, що допустити існування такої церкви не могла тоді Російська Федерація. І Російська Федерація натиснула на Константинопольську патріархію, і Константинопольська патріархія не визнала тоді автокефальний статус цієї церкви. Хоча це було третє відродження Української автокефальної православної церкви. І тоді, вихід із цього становища, вже тодішній президент Кравчук вирішив, власне, що Україна має мати свою церкву незалежно, тоді була створена Українська православна церква Київського патріархату на чолі із патріархом Філаретом. Від кого залежить це рішення основне, так, якщо ми хочемо мати єдину церкву? В кого влада в цих руках? Якщо взяти історичний шлях, то дуже багато факторів є. Тут і політичні інтриги, тут і фінансові, і матеріальні різноманітні чинники, бо дуже багато церков здобувало свою незалежність, перераховуючи чи відвозячи Вселенському патріарху величезні кошти грошей. В тому числі і Московська патріархія для того, щоб здобути статус патріархії і інкорпорувати Київську митрополію теж, як ви знаєте, відвозила і золоті червінці, і соболині шкіри, хутро соболини і так далі, і так далі. Зрозуміло, що тут і бажання керівництва держави. Але оскільки за Конституцією церква відокремлена від держави, то і цей державний чинник теж не повинен би бути нав'язливим, а повинно бути хоча б якесь бажання. Ви пригадуєте, за президентства Ющенка відвідував Варфоломій, Константинопольський патріарх відвідував Україну. Але Константинопольська патріархія, хоча і займає перше місце в диптихах православних церков, є надзвичайно слабкою. Це буквально декілька десятків парафій на території теперішньої Туреччини. Інші патріархії, які за диптихами йдуть наступними, це Єрусалимська, Антіохійська, Олександрійська, теж знаходяться на сході, де переважає мусульманське населення. А п'ятою в диптиху є Російська православна церква, яка є найбільшою у світі православною церквою. І ви розумієте, якщо вона втрачає 11,5 тисяч парафій, які розміщені на Україні, то її п'яте місце в диптиху може бути посунуто. Тобто вона може втратити своє місце. І
чинники матеріальні, грошові, чинники підтримки Вселенського патріарха з боку Російської православної церкви були, починаючи із 16 століття, і особливо, коли була інкорпорована Київська митрополія в склад Московської патріархії, і продовжують існувати і надалі. Таким чинником є і чинник Ватикану і Радянського Союзу. Чому навіть прогресивно налаштований папа Іван Павло ІІ не надав статусу патріархії Української греко-католицької церкви? Теж, виходячи із тих політичних мотивів, із тих переговорів, які велися з Горбачовим там, і з пізнішим керівництвом Росії. Тобто дуже багато є факторів. Ну і врешті-решт це все ж таки свідомість самого населення. Я б дуже розраховував, чи дуже розраховую на наше молоде покоління, яке може розібратися в тому, що все ж таки і українській державі потрібна своя помісна незалежна церква. Представте собі, що людина, яка 40-50 років ходила в церкву, яка була називалася Російська Православна Церква чи Руська Православна Церква. А зараз їй кажуть, що вона мала би ходити в Українську Православну Церкву Київського Патріархату, яка нібито є неканонічною. То зрозуміло, що важко переконати таких людей у віці вже. Таких людей у віці. Тим паче, що агітаційна, пропагандистська машина Російської Православної Церкви діє просто безпощадно. І на кожній проповіді, на кожному богослужінні підкреслюється, що Українська Православна Церква Київського Патріархату є неканонічною, що вона не визнана Вселенським Патріархом. І це справді вона не визнана, тому що потрібен процес об'єднання церков. А чим нам треба пояснити людям, чим відрізняється Українська Православна Церква Московського Патріархату від Київського Патріархату? А лише тим, що Московський Патріархат підпорядкований Московській Патріархії. Немає в світі абсолютно жодної держави, де б церква була підпорядкована іншому політичному центру. Так. В іншій країні, так. А в даному випадку, що країні агресори. Так, ну це зрозуміло, на даний момент взагалі виглядає абсурдно, тому що жодна заява предстоятеля Української православної церкви, якщо правильно казати, то вона має звучати так: Українська православна церква без цього сполучника Московська патріархія. Але ж це навмисне це й поставили цих два слова Московська патріархія, щоб показати залежність цієї церкви від Московської патріархії. І тут фінансова сторона, тому що 11,5 тисяч парафій. Я не задавав собі метою обрахувати прибутки російської церкви від українських парафій, але повірте мені, що це вагомий донесок до Московської патріархії. А ці частина цих грошей, напевно, йде для того, щоб воювати проти наших проти людей наших... на Сході. Це взагалі. І тому я дуже просив би і молоде покоління вести так само таку роботу серед населення, серед своїх батьків, серед своїх близьких, рідних, бабок, дідів, що ми повинні чітко усвідомити, не буде єдиної церкви, не буде єдиної ідеології. Раніше, ви розумієте, ідеологія як формувалася, а зараз церква має стояти очільником формування нової свідомості, свідомості українця, свідомості людини, яка живе в незалежній державі, яка хоче в Європу, і ніхто не може перешкодити їй йти в Європу. У нас немає інших противників цього європейського вибору, крім Росії. Всі ж інші країни висловлюють навпаки підтримку нам у цьому процесі. А зрозуміло, що ці неоімперські виклики вони дають знати про себе ще з давніх часів, тому що Росія вкрала не лише наші території, хоче вкрасти наші території, вона вкрала нашу історію. Вона вкрала нашу історію. Розумієте? Я недавно написав статтю, вона опублікована є в міжнародному часописі «Релігії і соціум» щодо етнічної приналежності росіян. Вони, за свідченнями самих же російських істориків видатних, Ключевського, Карамзіна, Валишевського, Соловйова, вони не є представниками слов'янських націй. Вони є представниками угрофінської нації.
Горвінської нації. І недаремно Шахматов і інші дослідники казали, що коли на території Київської Русі процвітала європейська культура, і Київська Русь була зразком високорозвинутої країни європейської, яка мала масу дипломатичних, династичних, культурних зв'язків з усіма державами Заходу і Сходу, то там, де пізніше виникла Москва, бігали ще зайці. Вони і привласнили собі назву князівств, вони ніколи не були представниками чи країною, яка входила, чи територією, яка входила в Київську Русь. А ці території Новгородської республіки, Псковської республіки так само ніколи не були Московою, вони собі окремо були там. Тому оцей імперський дух, цей менталітет, який був вихований, знаєте ким? Моново-татарським ігом. Бо коли у московського князя народжувалася дитина, народжувався син, то він тут же потрапляв до Золоту Орду і виховувався в Золотій Орді. І ви можете представити собі, оцей кочевий менталітет, цей менталітет завойовника, він передавався першій особі в державі. Першій особі в державі. І так тривало і період Івана Грозного, і далі, аж до Катерини ІІ, яка досить хитро і підступно підійшла до української історії. Вона наказала переписати всі давньоруські літописи, і зробити так, що Володимир-Суздальське князівство, Московське князівство – це є прямі нащадки Київської Русі. Такого ж не було. І була створена комісія у кількості 25 осіб з німців, які переписали цю історію всю. Переписали повість минулих літ. Ті екземпляри, оригінали, які залишилися в одному екземплярі, були спалені у 812 році під час пожежі Москви, коли це перше так само в історії у світі, що власний полководець спалив свою столицю. І згоріли. І Шахматов, це найвідоміший філолог, літературознавець, мовознавець, він говорив, що повість минулих літ була переписана щонайменше 5 разів. В угоду тим же московським князям, які хотіли показати, що вони мають давню історію. Так само і з церквою. Василь Олексійович, ви до нас прийшли зі статистикою щодо релігійних вподобань населення, так? І по Україні, і на Буковині, зокрема. Як змінилися цифри? Ви знаєте, в лютому місяці 2015 року, вже на хвилі тих подій, які відбувалися і відбуваються в Україні, чотири найпровідніші соціологічні лабораторії – це соціологічна група «Рейтинг», група «Соціс», центр Розумкова – провели опитування у всіх регіонах України, крім Криму, зрозуміло, і було опитано 25 тисяч респондентів. Тобто це є дослідження репрезентативне, і похибка цього дослідження не більше як 0,9%, тобто менше 1%. Що тішить в цьому дослідженні? Що вперше за всі роки незалежності України відсоток людей, які вважають себе прихильниками Української православної церкви Київського патріархату, складає 38%. Процентів. Прихильників Української православної церкви Московського патріархату лише 20%. Зате з'явилася група просто православних. Це 39% просто православних. Тобто самі люди, напевно, відповіддю на поставлені запитання самі протестують проти поділу православ'я. Оскільки до цього часу Україна все ж таки залишається православною державою, тому що більше 50% населення держави є православним. І люди хочуть себе вважати православними і, напевно, хочуть мати єдину православну церкву. Тому ці результати є досить втішними, як для мене, фахівця, і, напевно, для представників і Київського патріархату, і всіх патріотів України, які прагнуть єдності церковної, в першу чергу. Щодо нашого краю, щодо Буковини? Ну, на жаль, такі цифри по Чернівецькій області не такі втішливі, тому що прихильниками Московської патріархії в Чернівецькій області вважають себе 53% при 20%
прихильників Київського патріархату. Ви знаєте, але тут є теж один надзвичайно цікавий момент, який характеризує специфіку Чернівецької області як етноконфесійного чи взагалі етнографічного історичного регіону. Оце цей поділ і православ'я, і виникнення чотирьох єпархіальних управлінь. Бо в нас є єпархіальне управління Української православної церкви Московського патріархату, два єпархіальних управління Української православної церкви Київського патріархату, одне єпархіальне управління Української автокефальної православної церкви УАПЦ. Це теж, напевно, підштовхнуло населення Буковини шукати свої релігійні прагнення у протестантських течіях. У нас більше 40% населення Буковини є членами протестантських організацій, деномінацій, як правильно буде сказано. Тобто людям теж треба задуматися над цим, що цей поділ православ'я теж десь там хибно впливає на релігійну ситуацію на Буковині і взагалі в Україні. Хоча я хочу сказати, що члени протестантських громад буковинських досить активно беруть участь у волонтерському русі, у допомозі військовослужбовцям, у представництві серед капеланів у армії значно активніші, як представники Московської патріархії. Значно активніше. Наша область взагалі є в релігійному відношенні не те, що строкатою, а особливою. У нас є більше 400 релігійних громад в області. Не вибачаюсь, 400, більше 400 населених пунктів і майже 1200 релігійних громад. Тобто 2,8 релігійної громади припадає на одне село. За густотою розміщення релігійних громад Буковина поступається лише Закарпаття. На Закарпатті лише більше ця густота. Тобто люди релігійні. Але от неоднозначність такої ситуації, вона штовхає людей до різних напрямків. Хоча я вважаю, що, в принципі, кожна людина мала би мати свій шлях до Бога. І нема чого засуджувати тих, хто йде там в протестантські організації чи в інші релігійні утворення, які є офіційно зареєстрованими, які є, власне, хоча не традиційними, але все ж таки вони мають право на існування. Як гадаєте, зараз в нашій державі залишиться оцей неофіційний, ніким не вигаданий, не прописаний, але все ж таки розподіл на правильні і неправильні релігії? Ну, у нас є така градація: офіційно зареєстровані і не зареєстровані релігійні організації. Ну, переважна більшість все ж таки релігійних організацій зареєстровано. В Чернівецькій області приблизно десь біля 20 релігійних організацій, які не зареєстровані, які носять екстремістський характер, які своїми діями не вписуються у українське законодавство. А решта, власне, всі дозволені організації, які згідно закону про свободу релігійної організації, свободу совісті, офіційно реєструються у управлінні внутрішньої політики, еміграції національностей. Так що з цим проблем нема. Український закон про свободу совісті релігійної організації визнаний один із найбільш демократичних законів в Європі. Тобто з цим проблем немає. Таких переслідувань за релігійні уподобання, як були при радянській владі, абсолютно в Україні не спостерігається. За винятком Білого братства і інших екстремістських релігійних організацій, які, ще раз кажу, які не вписуються в українське законодавство. Але як гадаєте, в українському житті, взагалі в суспільстві, можна почути таке, думки деяких експертів чи політиків, можливо, вам траплялося щось, можливо, при підготовці матеріалів, ви чули поділ такий на правильні, начебто так, в кавишках, скажімо, релігії і неправильні релігії? Ну, як важко, це все від свідомості людини залежить. Зрозуміло, що важко людині, яка все своє життя виховувалася у традиції, в
в руслі, в атмосфері традиційних релігій, важко сприйняти, наприклад, релігію Бахая, чи мормонів, чи, наприклад, кришнаїтів. Важко сприйняти, правда? Але це не значить, що їх треба забороняти. Вони абсолютно вписуються в українське законодавство. І ми, експерти і науковці, ніколи так не говорять, чи є правильні релігії, неправильні релігії. Є традиційні конфесії, є нетрадиційні конфесії. Або до цих нетрадиційних, ці нетрадиційні конфесії так само поділяються, наприклад, там неорухи, тобто новітні релігійні течії, НРТ, новітні релігійні течії. Тут немає нічого абсолютно іншого, як в інших державах, тому що в інших державах так само надзвичайно багато цих різноманітних. Це пошук, релігійний пошук людини, або просто пошук людини. Людина одна шукає себе в православ'ї, інша себе шукає у ідеології кришнаїтів, третя в іншій релігії. І це закономірно. Це я хотіла визначити, так, чи на вашу думку немає в нас дискримінації, так? Що ні. Якраз я скажу, що наш закон найбільш демократичний в Європі визнаний стосовно цього. Щоб і люди самі не провокували ці конфлікти, це теж найголовніше. Ну, знову ж таки, це вже рівень освіченості, рівень культури. Так як ми сьогодні не можемо ловити кожного за руку, хто викидає сміття в кошик із сміттям, а на вулицю, так само і тут. Не можна пояснити, що не можна переслідувати іновірця, бо якщо він іудей, якщо він мусульманин, ну то він шкоди не робить державі. Розумієте, це не ісламські, екстремістські там організації, які проповідують джихад там, чи священну війну, чи ще щось. Людина кожна має право на такий вибір життєвого шляху. А на цьому життєвому шляху от релігійні переконання, ну, звичайно, багато важать у житті кожної людини. І чим більше так воно буде, напевно, тим краще буде суспільство. Бо жодна релігія не вчить поганому. Жодна релігія, крім екстремістських організацій, не закликає до війни, не закликає до насильства, не закликає до злодійства, крадійства і так далі. Кожна релігія пропагує якісь людські нормальні цінності. Василь Олексійович, якщо ви пам'ятаєте, якою була ваша реакція на той факт, коли Верховній Раді України, коли президент зачитував про надання статусу Героїв України нашим захисникам, представники Московського патріархату не піднялися. Ну, що я можу сказати? Знаєте, мій статус як науковця не дозволяє використовувати ненормативну лексику. Я її не буду використовувати. Але це чітко говорить про їхнє ставлення до української держави. Оце вчинок сам все розповів, так, правда? Так, абсолютно. І цей вчинок потрібно про цей вчинок потрібно всім розповідати. Всім тим, хто приходить на богослужіння у храми Московської патріархії. Є дуже багато прикладів неповаги до держави. Коли ще митрополит Онуфрій був митрополитом Чернівецьким і Буковинським, і коли в Банченах він звертався до своєї пастви румунською і російською мовою, тоді я висловив протест. Я не проти звертання до своєї пастви румунською мовою, російською мовою, бо серед парафіян є і румуни, і молдовани, і росіяни. Але чому предстоятель найбільшої церкви на Буковині не звернувся і державною мовою до тих, хто прийшов послухати його проповідь? Ну, сказали мені, що він погано знає українську мову. На що я відповів, що і російська його, і румунська мова теж не була літературною, тому він міг звертатися і українською мовою, можливо, не літературною, але для того, щоб його зрозуміли. А взагалі за догматикою, за канонічними підставами немає різниці між московським і київським патріархатом, лише мова богослужіння. Ви коли приходите у храм, який відноситься до Української православної церкви Московського патріархату, то, напевно, декілька слів
зрозуміло із богослужіння, яке ведеться. Бо воно ведеться церковно-слов'янською або старослов'янською мовами. І надзвичайно важко зрозуміти людині, яка не знає старослов'янської мови або церковно-слов'янської мови, зрозуміти, про що йдеться у богослужінні. Розумієте? А інстинктивно перехреститися, ну, зрозуміло, що кожен може. І коли виходить священник на проповідь, то частково він розмовляє російською мовою, частину українською мовою. Але саме богослужіння ведеться церковно-слов'янською мовою. І тут багато не треба видумувати нічого. Просто є церковні книги, перекладені українською мовою. До цього приклався святійший патріарх Філарет. Він всі богослужбові книги переклав українською мовою. Абсолютно. І немає, знаєте, якоїсь такої необхідності ж самому видумувати. Все є готово. Тільки перейдіть на державну мову. Що ж, хочемо вам подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю, Василь Балов, декан філософсько-теологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України. Був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. До зустрічі!